І від рук хлопців, яких ви щойно бачили на екрані, до пекла вирушив чоловік, якого, на думку рашистів, його називали найкращим снайпером із Забайкалля. Молодший сержант, 39 років, Сергій Царьков з міста Борзі Забайкальського краю Російської Федерації, так званого героя, вже встигли посмертно нагородити орденом за мужність. Царьков був постійним призером армійських ігор у конкурсі «Снайперський рубіж». Але український рубіж, як бачимо, став для найкращого снайпера Російської Федерації останнім.